У свої 18 він вже має державну нагороду від президента України. Антон Мартиненко на позивний «Норд» – розвідник-навідник одного з батальйонів десантно-штурмових військ. Хлопець каже, з 12 років мріяв стати військовим. Мене не вчили любити Україну, я це якось з дитинства розумів. Я просто, можливо, в певний час трошки змінив свої зацікавленості. Коли там всім подобалося грати в комп'ютерні ігри, мені подобалося читати книги. Норд родом із селища Михайлівка, що у Васильівському районі Запорізької області. Близько 7 місяців він із родиною перебував в окупації. Батько Антона, Сергій Мартиненко, каже, згадувати ті часи сім'ї важко. Зникали люди, проводили масові обшуки, забирали. Поводилися негідно. Родині вдалося виїхати до Запоріжжя. Тут Антон доєднався до об'єднання «Добробат». Як волонтер розбирав завали після ворожих ракетних ударів по місту. А коли торік у червні хлопець досяг повноліття, став на захист країни. З вересня боронив рідний запорізький напрямок. Саме там, біля села Вербове, торік 2 грудня дістав поранення ноги. Мені відірвало одразу ногу. Перший скид пройшовся прямо в неї. Другий скид десь біля мене, і ми одразу забігли назад. У мене не було там періоду паніки якогось. Я зрозумів, що треба робити, я багато разів це відпрацьовував. І я заліз вже в бліндаж і почав надавати собі першу домедичну допомогу. Отримавши поранення, Антону довелося повзти по траншеї майже півкілометра до побратимів, які мали його евакуювати. Траншея вузька, і їм треба тягнути мене на плечах. Це дуже важко. І це дуже важко було мені, я втрачав свідомість. Тому нам доводилося чергувати. 10 метрів вони тягнуть мене, 10 метрів я повз сам. Згодом Норд опинився у запорізькій лікарні, каже батько військового. Він ночі зателефонував матері з чужого телефону і попросив, щоб у лікарню йому привезли одіж. Бо він його привезли легко раненим. І ми вночі поїхали. Це був шок. Краще, що він живий, певно. Це все основне. Далі все буде добре. А нині хлопець лікується у Кропивницькому. Каже, він вже пережив понад 10 операцій на нозі. Втім, динаміка лікування позитивна. У мене ж не тільки нога була проблемна, у мене на руці були опіки, уламки, деякі досі залишилися. Нога ліва була 50% в опіках, нижче коліна повністю була в опіках і в уламках. І, скажімо так, інші частини тіла теж трохи постраждали. Попереду на Антона чекає реабілітація та протезування ноги, після чого він планує повернутися на фронт. Звичайно, готовий. Набагато краще ходити на протезі, ніж на милицях. І я дуже цього хочу. Я маю ще багато життєвих мрій і, мабуть, в мене все ж таки стоїть мета далі – нищити ворога. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.